Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні про конфуз, який стався з моїм зарядним пристроєм. Це, як ви знаєте, хто дивиться мій канал, це отакий блочок живлення на 24 вольти, плюс така поніжайка, це я такою зараз поясню, хто не в темі, хто перший раз, як їм заряджав свій ліфер від сонячної електростанції високовольтної 220. І що потім в мене сталося? не працює, коротше, це все. Ну, зараз розповім, все по порядку. Для нових глядачів, хто тільки зайшов в мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, це найкраще опалення, дуже просте, ефективне, найдешевше, нічого не сить не треба, вигрібати, чистить, нічого не тече. Ніякої небезпеки там нема. Ну, супер-пупер. Як це все зробити? У мене куча контенту на моєму каналі. Я можу навіть сказати без такого зайвого стіснення, що в мене на каналі, мабуть, найбільше контенту про саморобний тепловий насос і як його зробити. Ще в мене є сонячна електростанція без інвертора ЕКБ, такий собі народний варіант для нагріву, ГВС, бойлер, якесь опалення, електроплитки, всі активні навантаження. Супер-пупер, працює все. Плюс ще є в мене сонячний колектор, повітряний, 6 метрів квадратних, і досвід використання вітрогенератора в мене є, бо я його ніяк не доперероблю. Отак от, сказати. О, ще в мене є плейлист, всі плейлисти в опису під відео відкриваєте, там все. Ще в мене є плейлист про ДЦ, циркуляційний насос, тобто опалення без мережі. Ну, ви самі знаєте, що саме більша проблема – це циркуляція, да, в системі опалення, а це страдають всі нові системи опалення, що вони просто без циркуляції не працюють. А з цим ДЦ-насосиком, акумулятор, плюс цей ДЦ-насосик, там він ще регулюється від 6 до 12 вольт, воно буде дуже довго і нудно у вас працювати це опалення, і акумулятор хватить 100 амперного надовго, я вас це увіряю. Так, ну це все сказав, а ще не все. Ще є в мене консультація, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. Тобто, якщо комусь там в ленті дивиться мої відео, чи якась там непоняточка там з тепловим насосом, ну, в основному дзвонять по теплових насосах. О, то дзвоніть, розберемося, пораджу, все буде добре, не переживайте, там нічого взагалі сложного немає. Девіз мого каналу – це не бійтеся робити те, що не вмієте. Я теж все це не вмів, я не холодильщик і не кондиціонерщик, але в мене тим не менше хоч якось то все працює. Та не якось, нормально працює, мене дуже це задовольняє, ця вся робота. От, так от, переходимо, що ж в мене сталося. Ну, хто дивився канал, то знає, що в мене високовольтна сонячна електростанція, і я користуюсь постійним струмом 220 вольт. Тобто панелі набрали, там, 7 панелей послідовно, сім послідовно таких, як у мене формата, бо зараз такі великі зараз панелі, то там може і 6 хватить, а може навіть і 5, щоб набрати 220, то в мене оцей старий формат, метр на метр 60, тобто у мене там 7 панелей треба, щоб було 250 холостих хід і 220 десь під навантаження. О, оці 220 постійного струма я запускав на цей блок живлення, під'єднав, довго думав, як це зробити, і потім мені глядачі все це підказали. Ну, це просто супер, у нас всі ми разом, так би мовити, дуже багато можемо. О, сюди ось на вхід я поставив, під'єднав 220 постійний струм, ось сюди. О, сюди вже в мене виходить 24, це 24-вольтовий блок живлення з AliExpress на 6 ампер. О, ці блоки живлення, може хто не знав імпульсів, вони працюють, їм все одно, що на них подавати на вхід. Можна постійний струм, можна змінний струм, їм все одно. От я цього, до речі, раніше не знав, потім мені підказали, бо тут відразу після входу стоїть випрямляч, діодний місток, який випрямляє цю всю перемінку, якщо подавати, вже робить, здає так, щоб яка різниця, що ми на неї подаємо. Я так заряджав. О, потім з оцієї воно проходить, виходить 24 вольти на отаку в мене виходило, переходило на таку поніжаєчку з AliExpress, я думаю, ви теж її всі знаєте. Це така найпопулярніша, досить потужна, десь на 300 Вт. До речі, блок живлення десь в 2 рази по потужності менше, ніж оця поніжайка. Так що поніжайка з запасом. І потім уже з цієї поніжайки ось вихід, де це я її на досточку просто прикрутив, поніжаєчку, бо у них тут клеми такі, оці чорні клеми, рідні на поніжайки, вони дуже-дуже утлі. Їх там прямо страшно трогати, вони аж шатаються, там так вони закріплені по дуже слабо. Тому я на досточку прикрутив такі клеми, сюди додав ці клемки постійні, а тут я вже собі втикаю, що хочу, там дергаю, відкручую, розкручую, постійно їх крути, вже їм нічого не буде. Тобто, так би мовити, щоб воно довше проробило, бо от пали б вони в мене тут швидко, ці їхні рідні. О, і вже на виході з поніжайки я накручую, тут ось, бачите, два резистори підстроєчних, синенькі такі, це вони і струм підлаштовувати можна, і напругу. Я собі підлаштував те, що мені треба на мій ліфер, акумулятор, і воно так заряджалося якийсь час.
Якийсь час вона так робила, все було чудово, досить довго вона так робила. А тут ось буквально тиждень назад, один прекрасний ранок. Ні, мабуть, вже не прекрасний, аж воно поламалося. Я оце проходжу мимо і дивлюся, не горять індикатори, бо тут є два, і тут є індикатори. От, вони світяться, коли все працює, все нормально. А це дивлюся, не світиться нічого. Подивився, там у мене такий маленький вольтамперметр є, ви я теж, я думаю, бачили. Там теж по нулях, тільки напруга. О, напруга, струма нема. Це був вже ранок, уже щось мало йти. Я такий раз туди, все, точно нічого не йде. Оцим же ж кліщами струм не йде, став розбиратися, що таке, повід'єднував, думав, хоч щось тут вижило, а не вижило чомусь нічого. Зараз я поясню, що сталося. Значить, це отут на вході я під'єднував живлення з акумулятора і ще від чогось. На вході в поніжайку взагалі замикання. Взагалі замикання. Тобто два провода я ось сюди встромляю в їхні ходи, і вони тупо замикають. Тупо замикають або з акумулятора, ну з будь-що, просто тут на вході замикання. О, тому оце, що я думаю, відбулося. Ще, мабуть, не так, я ще не все розповів. Я ще як під'єднав оце все, цю схему зробив. О, в перший же день я замітив таку дивну річ. Коли ось сонце зайшло, все там уже струм з панелей не йде, а індикатори на оцих штуках світяться. Знаєте, ваттметри показують нуль, ну темно на дворі, що там може йти. А оказалося, струм ішов навпаки з акумулятора на цю поніжайку, з поніжайки на блок живлення, аж, уявіть собі, і світився, і тут індикатор, і тут світився. Я ще тоді подумав, що це, мабуть, не добре, що треба було б якось його це все убрати, щоб такого не було. Але знаєте, махнув рукою, працює, то працює. Воно дійсно працювало якийсь час. О, а потім оце таке сталося. Так що я думаю, що це я по своїй халатності винуватий. Треба було відразу поставити між на виході з поніжайки, на цій лінії акумулятор поніжайка, діод. Просто поставити парочку діодів, хоча б один, лучше два, і на плюс і на мінус діодів, щоб вони назад не пускали цю електроенергію. Я думаю, щоб такого не було б. Мені здається, що це іменно це зробило, цей обратний струм. Хоча обратний струм там був дуже-дуже мінімальний. Я міряв ще кліщами, так помірив, думаю, ну в мене хоч не йде з акумулятора в панелі назад воно все. О, ні, я промірив, тут дуже там показало 0,00 і там щось 3, там якась 3 сотих чи 3 тисячних там було якийсь той струм. То я на нього плюнув, думаю, нічого там в принципі не йде, а то хіба що може на ці індикатори йшло. Але бачите, якийсь один прекрасний, непрекрасний, поганий момент. Щось воно тут оце замкнуло в цій поніжайці. Поніжайка замкнула. От, а раз поніжайка замкнула, то це все захист, мабуть, на блочку живлення. Тут є захист від замикання на виході на 24. То він спрацьовує, він моргав, мабуть, та заморгався, задовбався, мабуть, моргати. І щось тут, або предохранитель. Ну, я надіюсь, що все ж таки блок живлення ще живий. Я так нюхав його, все, нічого ніде горілим, до речі, не воняє. Тут, тобто нічого не згоріло, ну, паленим, таким взагалі нічого тут нема. Тобто нічого ніде не вигоріло, а це просто, що я ж кажу, тут замикання, а тут взагалі нічого нема. Тут я 220 підключаю, нічого не світиться, нічого нема. Ну, тут замикання нема на 220 на вході, просто воно не працює. Може, тут є якийсь предохранитель, от, може, спеціалісти подивляться ось на оці елементи, от, і скажуть мені тут на вході, може якийсь предохранитель, його треба замінити, і воно все запрацює. Ну, щоб хоча б врятувати, може, блок живлення хоча б остався живий. Бо поніжайка, я не знаю, що тут уже з нею робити. Якщо вона замикає на вході, я вже, мабуть, тут нічого не зроблю, їй треба нову. От такий от парадокс. Так що, якщо хтось хоче такою схемою заряджати, схема хороша, робоча, все, але треба цей струм відрізати від акумулятора обратний струм на ці всі прилади, бо він якось іде. О, якось він пішов, і я думаю, що це він мені спортив оці всі два прилада. Ну, вони не дуже дорогі, ну, тим не мені, все одно ж гроші коштують. Отак от получився такий конфуз. Так що, якщо будете таке робити, обов'язково ставите два діодіка між акумулятором і поніжайкою, щоб назад з акумулятора нічого сюди не йшло. Фу, ну все, пишіть, може, як тут його поремонтувати, хтось щось розбирається, бо в мене багато, я знаю, глядачів, ті, що розбираються ось в цій ерунді, бо я тут нічого не розумію. О, то пишіть, може, що тут щось може зробити, чи воно ще ремонтабельне, чи можна реанімувати, чи ні. Буду дуже радий і дуже вдячний. Все, всім до побачення, до слідуючих відео.